Мир вам. Поки не забрали, згадав, що обіцяв десь показати нестандартні, які бувають, теплоакумулятори. Коли людина думає, як містити такий теплоакумулятор, що він собою являє. Бачили, у нас був такий, тут ми вже забрали 3 тонни, це 1400. Той такий самий, напевно, трошки може коротший. А це на тонну, але бачимо, як він виглядає цікаво. Я його звав акумулятор сосисочка. Сосисочка. Ну, маю забрати тут самовивозом його. 2,70 довжини, а 700 мм діаметрі. Це буде якесь гаражне приміщення, так мені розказали люди. Ну, ще що тут цікаво? Цікаво, що нестандартна вихода. Ми так ніколи ще. А, хлопці підложили, не можна прокрутити. Ми так ще ніколи не робили. Попросив замовник. Це якби монтажник замовляв під об'єкт. О, ну, молодий монтажник, якось теж щось так нестандартно мислив. Потім можна було б і напряму було зробити, і все було б нормально. Але це якийсь буде кут. Кут, і тут будуть двері, і автомобіль заїжджатиме. Це так розумієте, в гаражі. Щоб сюди нічого не виступало, там приперти, і отак, що все прямо туди вихода. Так, замовили. Дивимося, як вони йдуть в такому напрямку. Але бажання, як кажуть клієнти, для нас закон. Так, значить, буде так, питань немає. Так що, коли ви мислите, куди, як, щоб розмістити теплоакумулятор, варіантів можна придумати дуже багато. Можна ще щось придумати нестандартне. Пишіть, діліться своїми теплоакумуляторами, бо я знаю, що в наших підписників є теж десь теплоакумулятори нестандартні. Це рівнотонна, бо хотіли меншого діаметра, але міряли, варіанти обговорювали і зійшлися на такому діаметрі, але щоб була тонна. І плюс мінус мій вітчок, я знаю, звідси не видно його. А ні, видно, один віточок бачимо, жовтіє. Звідси, напевно, а не побачимо. Не видно. Мідний змійчок стандартний, подача, бачимо, 1,5 дюймова із котла, забірна система 1 дюйм, звороточка із системи 1 дюйм, різав, до речі, різьби цим китайським різборізом, парксайд, пажечка, прекрасно ріже, і звороточка 1,5 дюйма, злив 3 четверті, термометри, муфта, різьба півдюймова, але різьби, трубочки варимо 3 четвертні, щоб краще створювався конденсаційний потік, щоб трошки точніше показували термометри. Вхід у змійчок, вихід змійчка, розповітрювач. Все. Нічого зайвого. І все є. Таке на сьогодні відео. Дякую всім, хто дивився. Пишіть, коментуйте. До зустрічі.